Вадим Рабінович не братиме участь у президентських виборах, незважаючи на доволі високий рейтинг. За даними різних соцопитувань, його готові були підтримати від 6 до 10% респондентів. Утім, сьогодні він зняв свою кандидатуру на користь іншого кандидата від опозиційної платформи «За життя». Нова політична сила «Опозиційна платформа «За життя» сьогодні скликала журналістів, аби зробити заяву, яка виявилася гучною. Ви знаєте, дорогі друзі, вчора согласительний совет нашого блоку видвинув мою кандидатуру як єдиного кандидата на президентські вибори. І ось що я хочу сказати вам по цьому поводу. Ви знаєте, президент має вирішити основні питання нашої країни. Я теж би великолепно справився з цими обов'язками. Але ви знаєте, є ще одна річ. Сьогодні розділ в серцах людей прошел и по православию. Сегодня раскол и здесь. И президент обязательно должен быть арбитром и в этих вопросах. Вы знаете, я долго думал эту ночь, и мне кажется, что я, человек, исповедующий иудаизм, не могу, да не имею морального права быть арбитром в вопросах православия. Поэтому я, к глубокому сожалению, хочу вам сказать, что я снимаю свою кандидатуру, я не буду баллотироваться на пост президента. Я обязательно возглавлю нашу партию в походе на выборах парламентских. Я обязательно возглавлю список, и мы победим 200%. Опозиціонери рішення Вадима Рабіновича підтримали. Так, за словами Юрія Бойка, засновника опозиційної платформи «За життя», для членів політсили важливі не прізвища кандидатів, а їхні принципи та переконання. Я вважаю, що Вадим Зіновович зробив дуже сильний поступок. Я благодарен, що йому за ці слова, оскільки він переступив через свої личні політичні амбіції і показав приклад всій країні, як має поступати політик, для якого інтереси країни, інтереси громадян України вище своїх собственних. Наша задача – підготовити і вибрати кандидата, який зможе побідити, тому що від його побіди залежить майбутнє країни. І наш избиратель чекає, що ми будемо боротися, відстоювати його інтереси, відстоювати інтереси всіх громадян країни ради майбутнього миру і спокійства в нашій державі. Утім, політологи впевнені, єдиним кандидатом у президенти буде висунуто саме Юрія Бойка. Адже він зможе об'єднати опозиційні сили не лише окремих регіонів, а й усієї країни. Ну, понятно, что главным претендентом является Юрий Бойко, поскольку исследования показывают, что у него есть президентский рейтинг. Он может стать реальным лидером оппозиции не только для условного Юго-Востока, а и для всей страны. Его фамилия может объединить оппозиционные силы в стране и могут получить существенный результат на президентских выборах. Это в первую очередь сейчас это выход во второй тур. А в дальнейшем это хороший задел для парламентской уже кампании. Если выходить из рейтингов, то действительно сегодня рейтинги у Бойко набагато выше. І якщо користуватися лише політичною доцільністю, то саме він, по суті, має очолювати це об'єднання. Це очевидно. З точки зору електоральної, безумовно, Бойко в цьому об'єднанні виглядає ключовим кандидатом. Але яке рішення прийме партія, побачимо. Також, на думку політологів, саме політична програма Юрія Бойка найбільше відповідає настроям та бажанням українців. А це встановлення миру та зменшення тарифів. В Україні є запит на зміну політики як таку. Та ж соціологія показує, що близько 76-78% населення вважає, що країна розвивається в неправильному напрямку. Тобто це показник того, що люди хочуть альтернативу. Тобто якщо влада говорить про війну до кінця, то люди хочуть більш активну політики миру. Якщо влада говорить, що тарифи, то люди хочуть соціальної держави. А враховуючи досвід, який має Бойко і на посадах державної влади, і політичний досвід в діючій Верховної Ради, скоріш за все, саме він тепер стане єдиним кандидатом. Остаточно покласти край дискусіям щодо єдиного кандидата від опозиції зможе завтрашнє засідання стратегічної ради опозиційної платформи «За життя». Оксана Григорєва, Юлія Жешко, Олег Невідомський, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».